Три роки тому відбулася інавгурація президента України Володимира Зеленського. Чи змінилось ваше ставлення до нього під час війни та які його головні здобутки за цей термін? Ну, мабуть, так, змінилося. Ще не втік з країни, хоча да, йому пропонували, не злякався, не покинув це все і, в принципі, твердо тримає руку на пульсі, так сказати. Він зробив дороги, він об'єднав людей, він нашу країну зробив набагато краще, ніж вона була з Порошенком. Так, змінилося вже ж, які в мене ставлення. Ну, він став більш впевнений в собі. У мене було погане ставлення до нього зразу і зараз не змінилось. Моя думка про нього, яка була на початку і на сьогодні, не змінилась. Я його поважаю і сподіваюся, що він нам, ну, як би сказати правильно, допоможе Україні в важкий час і виправдає довіру своїх виборців. Ну, на мою думку, це один із найкращих президентів. Ну, мабуть, найкращий. Ну, він такий от патріот. То, що залишився тут во время війни, нікуди не убіжав. То, що от в ньому є така от сила духа, що ли. Здобутки нашого президента, ну, про це навіть не обговорюється. Тому що це самі найкращі в світі, не тільки в нас, в Україні, не тільки кожного українця, навіть маленьку дитинку українця, а в усьому світі. Ви знаєте, я пишаюсь, коли на Євробаченні, на других засіданнях міжнародних, коли весь світ встає і аплодує йому, ну, це для нас велика гордість. Три роки тому відбулася інавгурація президента України Володимира Зеленського. Чи змінилося ваше ставлення до нього під час війни та, на вашу думку, які його основні здобутки за цей термін? Змінилося, так. Да. В яку сторону і чому? В лучшу сторону. А чому? Ну, він хороший президент, я знаю. Такого президента ще не було, як він самий лучший за всіх.